Відрізок дороги від перехрестя вулиць Незалежності В'ячеслава Чорновола до перехрестя В'ячеслава Чорновола Ротондівська капітально відремонтують. Загальна протяжність ділянки – 323 метри. Підрядником у виконанні робіт є ТОВ «Регдорстрой». Вартість ремонту складає 2 мільйони 667 тисяч 631 гривня. Відповідно до проєкту буде відремонтовано не лише саму дорогу, а й покладені бордюри, облаштовані тротуари та зелені зони. Сьогодні ми розпочали капітальний ремонт вулиці Чорновола. Значить, дана ділянка включає себе від перехрестя Чорновола Незалежності до Чорновола Ротондівська. На даному відрізку буде виконано капітальний ремонт шляхом облаштування тротуарної плитки, тротуарів з цієї сторони дороги та з цієї сторони дороги і влаштування дорожнього покриття вздовж всієї дороги. Завдяки системі «Прозоро» на даному ділянці, яку ми запланували в капітальний ремонт, управлінню, місту в цілому вдалося зекономити біля 1 мільйон гривень. Це суттєва сума, яка буде розподілена на інші роботи. Розпочатому капітальному ремонту вулиці В'ячеслава Чорновола дуже радіє депутат міської ради Юрій Кридзинський. Адже хто як не він знає, скільки зусиль було прикладено, щоб цей проект втілився в життя. Бо це не просто одна із центральних вулиць Сміли, а на ній знаходиться РАЦ. Тобто сюди приїздять молодята для урочистих церемоній, а загальний вигляд дороги, м'яко кажучи, був непривабливий. Даний проект був зроблений у 2017 році, в кінці року, 2017 року, і в 2018, 2019, 2020 року. Я особисто добивався ремонту цієї ділянки вулиці на вулиці Чорновола біля ЗАГСу, бо вона в катастрофічно аварійному стані була. Гроші виділялись, потім знімались, Були політичні баталії попередньої влади. Але завдяки, що люди обрали нову владу в місті Смілі, яка влада хоче зробити для містян щось добре і гарне, і воно потрібне. Влада нинішня звернула увагу на цей проект, оголосили тендер, виділили кошти і підписали договір з підрядником, який виграли через програму «Прозоро». І сьогоднішнього дня почався ремонт цієї вулиці. Я думаю, що за найближчі 2-2,5-3 місяці ця ділянка буде зроблена, і містяни скажуть нинішній владі велике дякую. Наразі підрядник проводить підготовчі роботи, вирівнюють узбіччя. Землю, що знімають, складують неподалік. По завершенню ремонту дороги її повернуть на облаштовані зелені зони. Повністю втілення проєкту по реконструкції вулиці Чорновола планують завершити до кінця літа.